І з нашими гостями це Ігор Чернєв, народний депутат, заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, та Валерій Романенко, авіаексперт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Наші вітання вам, панове. Здравствуйте, спасибі, що прийшли. Панове, те, що ми почали обговорювати поза ефіром, ракети закінчуються і закінчитись ніяк не можуть. Вочевидь, ми бачимо статистику, що дрібненькими цифрами в звіті міністра оборони України написано, скільки виробляють ракет. А давайте зрозуміємо, скільки можуть виробити, і з урахуванням того, що по 100, по 70 вони готові кидати, то ми можемо прогнозувати кількість атак масованих, пане Валерію, на нас? Ну, прогнозувати росіян – це дуже важка і невдячна справа. Практично це неможливо, бо там нормальна людська логіка не працює. От, щодо випуску їх ракет, так, вони не випускають, кілька типів вони не випускають. Наприклад, Х-555, які вони досить активно запускали по Україні. Але вони продовжують випуск Х-101, це ракета з елементами техніки стелс. І от вони в останні нальоти вони використовували дуже велику кількість ракет. Причому темп досить високий. Вони за нинішній рік вже випустили 120 таких ракет. Це всі дані Міністерства оборони, які вони показують. Також продовжується виробництво калібрів, хоча їх невеликий залишок. Значить, і зараз сказати, що ми можемо прогнозувати, це практично неможливо. Єдине, що треба сказати, ми маємо випрацьовувати, значить, технологію, як знищувати ці ракети в місцях запуску. Це найефективніший спосіб боротьби з обстрілами нашої території. Щоб недалеко ходити, то поскільки штуку вони можуть продукувати на місяць, от вони кажуть, що було би більше, не називаючи цифру, бо але ж багато деталей застряли на закордонних заводах, то скільки штук вони можуть на місяць? Ну, розумієте, це треба буде бути російським міністром оборони, да, або російським фахівцем, які дуже глибоко в темі. Але, дивіться, поки що санкції вони начебто діяли, але все одно от наші військові посадили в Чорному морі шахід 129. Там 82% комплектуючих радіоелектроніки американського виробництва. Про що це каже? Що санкції проголошені, але контроль за ними недостатній. Якщо зараз буде посилено, основне завдання – посилити контроль виконання санкцій, тоді виробництво російських ракет експоненціально буде спадати. Бо головне в ракеті – це не двигун і не корпус, і не крила у крилатих ракет. Це електроніка, яка доведе її чітко на ціль з відхиленням там 10-15 метрів. А це можна лише високоточна і добре випробувана електроніка зробити. Пане Ігоре, дякую представника комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Виробляє Росія ці Х-101 калібри ще на закрамах, на тому, що назбирали до введення санкцій, чи все ж таки кульгає оцей пакет обмежень, і Росія може отримувати продукцію подвійного призначення і кліпати ракети? Ну, за нашими даними, саме калібрів виробляється зараз на тих комплектуючих, які вони зараз мають, до 30 на місяць. Ми можемо розуміти, що це досить невелика кількість, але разом з тим дійсно проблемна для нас, тому що ми бачимо, скільки вони запускають кожного разу. Знову ж таки, ми можемо повернутися ще подивитися на їхню доктрину, за якою 30% ракет, які залишаються, є запасом, який не може бути використаний. Але я думаю, що це не про росіян зараз. Вони хапаються за будь-яку соломинку і будуть продовжувати такий терор проти нашої енергосистеми, інфраструктури. Що стосується комплектуючих, тут пан Романенко казав про те, що там дійсно є комплектуючі і Сполучених Штатів, і не тільки Сполучених Штатів, але потрібно розуміти, що ці всі комплектуючі, як правило, подвійного призначення. І відслідкувати мікрочіпи чи мікросхеми, які використовуються у вашому айпаді та однакові в крилатих ракетах, дуже складно, тому що вони розповсюджуються по всьому світу, вони продаються по всьому світу, і через треті, четверті, п'яті країни потрапляють до Російської Федерації. Я абсолютно погоджуюся про те, що потрібно, і дев'ятий пакет санкцій якраз таки направлено на те, щоб
посилити контроль виконання санкцій. Ми бачили всі рішення Європейського парламенту щодо єдиної межі кримінальної відповідальності для всіх країн, щоб не можна було обходити санкції в різних країнах Європейського Союзу. І, ну, але все одно, звісно, що вони відчувають дію санкцій і їхня можливості, вони зменшуються з кожним місяцем. Тобто, я тут уточню, вони виготовляють ось ці ракети не на тому запасі, який назбирали заздалегідь, а завдяки тому, що знаходять шляхи обходу санкцій, вірно? На сьогоднішній день вони мають шляхи обходу санкцій, на жаль. Ну і тут потрібна така, знаєте, серйозне розуміння всіх учасників цього процесу, або воно не виглядало так, що Україні треба, але от ми теж знаходимо в їхніх ракетах, дронах українські запчастини. І зараз нам при дискусіях це ж повертають доволі часто, наскільки я розумію. Ну, у нас дійсно ми... Давайте так, до 2014 року ми мали дуже багато зв'язків з російським оборонпромом. Так само, як і російський з українським оборонпромом. І щось постачалося, якісь складові постачалися до 2014 року, і щось залишалося на складах, і щось є складовими тих самих ракет. Ну, навіщо там далеко ходити? Х-55, ми фактично 575 таких ракет передали в рамках роззброєння нашого Російської Федерації, які вони зараз модернізували і використовують проти нас. Ну, це такий абсолютний нонсенс і ідіотизм. І, до речі, я був там тиждень тому в Сполучених Штатах і говорили якраз таки з нашими партнерами американськими, які виступали лідерами цього процесу роззброєння нас і фактично підштовхували на те, щоб ми там наші стратегічні бомбардувальники передавали Російській Федерації. Щось ми знищили. Ту-160, найновітніші на той час, і вони там вироблені були наприкінці 80-х, на початку 90-х. Перша ескадрилья була в Прилуках у нас, і ми їх просто передавали за газ або за борг, або різали їх, тому що взяли на себе зобов'язання по демілітаризації. І зараз ми в тій ситуації, коли ті самі Ту-160 використовуються, щоб наносити по нам ракетні удари, ті самі Х-55 наносяться ними цими ракетами, українськими фактично ракетами, по нашій енергоструктурі. Ну, тобто, ми маємо зробити з цього висновки, і я думаю, що Україна після війни буде мілітаризуватися якомога швидше і якомога більше. Пане Валерію, ви у попередній своїй відповіді сказали, що потрібно знищувати місця пусків, так, цих ракет. А яким чином? За допомогою чого? Ну, у нас є сьогодні в наявності те, чи ми можемо знищувати ось місця, звідки ці ракети пускають, чи звідки літаки злітають? На жаль, ні. Те, що ми зробили спробу, вразити російську стратегічну авіацію в Енгельсі і в Дягілєво, да, це одиничні випадки і невеликий секрет, відомо, яка кількість, взагалі, Вікіпедія дає кількість цих апаратів ВР-2, безпілотних літальних апаратів, який прилетів до Енгельса. Якісь можливості в нас є, але це невеликі. Ми маємо просто зробити таку саму кількість шахедів, як летить в нашу сторону, але українських шахедів. Вони мають бути трішечки кращими, але такими ж дешевими, як і іранські. Якщо довго це можна робити? Наприклад, зараз от я питав у таких відповідальних працівників нашої індустрії, вони кажуть, що європейські країни і Сполучені Штати зараз поставляють нам військову радіоелектроніку. Не готові вироби, не готові якісь свічблейди, готові там безпілотники, готові блоки, там харми, да, таке інше, да? А поставляють окремі елементи. Використовуючи ці елементи, ми можемо зробити наші вироби, ті самі ударні безпілотні апарати, меншими, кращими, з більшою дальністю і з більшою ефективністю. Дуже вдалі рішення я бачив на деяких наших апаратах. Наприклад, якщо розвідувальний апарат має дуже складну така кульова, значить, систему флір огляду і наведення, да, і лазерного наведення, то на одному з наших апаратів було просто поставлено 3 стаціонарних об'єктиви. Для безпілотника цього буде досить, бо шахеди взагалі летять по GPS-координатах і досить точно вражають. Якщо ми хочемо бити по рухомих цілях, досить буде цих 3 об'єктивів з різною фокусною відстанню, і це дуже дешеве рішення. Це мінімальна вартість цього рішення. Бо у шахеда невеличка швидкість і
встигне оператор зорієнтуватися навіть по таких примітивних об'єктивах, як від фотоапаратів. Слухайте, там Ростех заявляє про те, що вони ж цей безпілотник «Охотник» запускають, який в країнах НАТО не матиме аналогів. І от нарешті це та сама страшна зброя, якою вони нас лякають. Ну і так, щоб зачепити, проговорімо дуже коротко. Вже визначились чітко, мінусова температура, яка має бути, щоб їхні мопеди не літали? Бо зими, мені здається, штифки у нас трохи ідентичні з Іраном, да, там температурні режими. Казали, при мінус 5, при мінус 10 вже літають. То таки літатимуть вони при мінусах? Чи щось змінилося в виробництві? Ну, це треба було запросити когось з іранського посольства. Ну, я думаю, що ви розібралися. Ну, я думаю, що ви вже розібралися і вивчили. Значить, не треба взагалі робити ставок на це. В них композитна конструкція, в них єдине, що можуть бути проблеми при великих морозах, в них двигун, двигун повітряного охолодження без жодної регулювання. Ну, мінус 20 є можливість того, що вони просто будуть кудись попадати в хмару, і буде якесь обмерзання корпусу, або буде, просто переохолодження двигуна, і він зупиниться. Але все це сподівання на Бога, сподівайся, а сам, як кажуть, будь вправним. Але він зупиниться і він впаде, він же не може там сидіти в хмарах. Ну, тобто небезпека та сама залишається. Ну, ідеальна відповідь, саме так. Значить, він впаде в цьому випадку, але не треба на це сподіватися, що він впаде. Це можна сподіватися, що відмерзне в нього GPS, да? Але в нього 4 системи GPS. Він орієнтується, поставили ми перешкоду на GPS. Він переходить на ГЛОНАСС, туди поставили перешкодить, на Галілео переходить, на Навстар переходить. В нього ціла батарея стоїть на горі, всіх приймачів систем GPS. Треба, ще раз кажу, треба знищувати пускові установки. Треба наносити удари, власне робити. У нас є прекрасні засоби розвідки. Ми отримуємо розвідувальну інформацію від натівських літаків. Пан Притула і його супутник сказали, що вони дають... спільний. Да, вони казали, що отримується дуже фахова інформація, дуже точна інформація. Ми маємо можливість отримувати з трішечки гіршими показниками щодо дискретності цього зображення, американську розвідувальну інформацію. Тобто виявити місця ми можемо. І закошмарити хоча б ці райони пусків, я думаю, що якщо ми зробимо наші шахеди, нам це вдасться. Пане Ігоре, і це не складний виріб. У мене Абсолютно, до вас є питання по Ірану, але, здається, вам було що додати до попередньої теми. Я просто скажу, що шахеди – це досить примітивна повітряна ціль для повітряної оборони, і з нею дуже вправно впораються гепарди, наприклад, тобто зенітні установки. Проблема в тому, що вони виснажують нашу ППО, ці шахеди, які коштують недорого, набагато дешевше, ніж там ракета Айріс-Ті чи там Насамса. Але через те, що це повітряна ціль, яка там загрожує нашій інфраструктурі, то звісно, що не завжди можна збивати її там гепардом чи зенітною якоюсь установкою. Витрачаємо це ще одна проблема цих шахедів, які летять до нас. А щодо пускових установок, я абсолютно погоджуюся. Єдине, що можливо, окрім безпілотників, все ж таки я впевнений, що потрібно розвивати свою ракетну програму, поновлювати цю ракетну програму. І ракети малої та середньої дальності до 5500 кілометрів, які фактично договір вже не існує, з якого вийшли Російська Федерація і Сполучені Штати. В принципі, дає нам такий карт-бланш на вироблення таких ракет. І тільки тоді, коли Російська Федерація буде розуміти, що у нас дальність ракет така сама, що ми до Урала можемо досягти, ось це буде стримуючим фактором не запускати ракети по нам. Коли вони будуть розуміти, що у відповідь отримують таку саму ракету по такому самому там Урюпінську чи іншому місту. Окей, ви ж певно, що не просто так це говорите, ви вже поговорили з фахівцями і знаєте часовий проміжок, коли ми це можемо зробити? Місяць, рік? Часовий проміжок тут я вам не скажу, це мають сказати все ж таки фахівці, але те, що в нас є для цього база, це є. І перспектива для розробок. А тепер про Іран. Тут голова Міноборони Великобританії Бен Воллес заявив, що в обмін на постачання більше 300 ось цих камікадзе-безпілотників, які ми обговорюємо, Росія тепер хоче передати Ірану передові військові компоненти.
підриваючи таким чином і Близький Схід, і міжнародну безпеку. Можливо, знаєте, про які саме компоненти йде мова? Це пов'язане з ядерною програмою Тегерану чи з іншими програмами? Іран, на жаль, проблемна точка на Близькому Сході і проблемна точка не тільки для там сусідів, а фактично для по дестабілізації всього світу, тому що це в тому числі і нафта, і в тому числі енергетичні потоки. Зараз ви бачили там останні роки намагання приборкати Іран Сполученими Штатами, якось знімаючи санкції в обмін на закриття ядерних програм. Щось пішло, ми бачимо, не так. Знову Іран починає розробляти ядерні програми, знову починає це. Тобто це зростання загрози для там того ж Ізраїлю. Тому Ізраїль, бачите, що більш активніше почав допомагати нам. Тобто це така, знаєте, ми ж не сферичний кінь в вакуумі, там, умовно кажучи. Ми це така глобальна система, яка взаємопов'язана. І зараз Росія, не маючи інших союзників, окрім там Північної Кореї та Ірану, намагається якось отримати те, що їй потрібно, а Іран, звісно, що там починає знову-таки повертається до ядерних програм, тому що розуміє, що не виходить у нього нормального співіснування з Заходом. Ну, це агресивні країни, які завжди будуть так себе поводити. Пане Валерію. Я б трішечки додав. Є ще один союзник, Нікарагуа і Куба, навіть два союзники. Міцні такі. Закидають озброєннями і ракетами росіян. От, значить, дивіться, що Росія пропонує Ірану. По-перше, вона передає їм трофейну зброю, яка отримала, ну, ви самі розумієте, ми відступали, бої, якісь зразки піхотної зброї, піхотної, підкреслю, попадали до росіян. Ті самі стінгери, ті самі джавеліни, ті самі лави. От росіяни хоч обіцяють передати, або вже передали, були повідомлення, передали ці зразки Ірану. По-перше. По-друге, значить, було повідомлення, що Єгипет відмовився від російських Су-35, найсучасніших винищувачів, 24 штуки зараз стоять на заводі, де їх випускають. Здається, це Комсомольськ на Амурі, напевно, Іркутськ чи Комсомольськ на Амурі. І Іран теж хоче отримати ці найсучасніші російські винищувачі. Йде мова, що заплатять саме цим. І, звичайно, не виключено, як пан Єгор сказав, значить, не виключено, що буде передача все ж таки елементів ядерних технологій, потрібних для Ірану. Те, що зараз нам передають обладнання, які зі звичайних ракет, я максимально спрощую, роблять ракети точні, які можуть досягати конкретних цілей. Це нам суттєво допоможе, пане Валерію? Якщо ми організуємо їх великосерійне виробництво, але в якому сенсі великосерійне виробництво? Так, як і робила Німеччина. Воно розосереджено було в них, німців. Знищують один завод, але 5 інших будують такі самі компоненти. Месершміти будували принаймні на 3-4 заводах. Один з них був в Чехії знаходився. Нам треба для виробництва безпілотника потрібна значить, обладнання трохи більше від звичайної авторемонтної майстерні. От ці «Орлани» випускали на заводі, який складався з двох залів, трохи більше від ваших. Все було зосереджено там, виробництво. Вони, що там потрібно? Значить, потрібно для випікання склопластиків машина, вона невелика за розміром. І залежить від того, скільки цих машин, така кількість буде вироблена. І комплектуючі, які поставляються, а навігаційна система, вона поставляється готовою. І просто її розвідувальне обладнання поставляється готовим. Ми можемо замовити в Польщі, в Чехії, де завгодно. Можемо нашим підприємствам, невеличким, замовити ці комплектуючі. Це перше, значить, це щодо виробництва. Двигуни, господи, давно був мотоциклетний завод. На тих двигунів і тих, що ми виробляли, і тих, що ентузіасти виробляють, вибрати завжди, як ні, австрійські, прекрасні австрійські двигуни ми можемо купити. До речі, австрійські двигуни стоять на шахедах. Ми можемо відповісти їм, значить, таким самим. От вам на замін ще один двигун, але разом з там 75 кілограмами вибухівки, як додаток до нього. Пане Ігоре, часу у нас залишається обмаль, і тут скоро у нас Різдво, Новий рік. Хочеться спитати, на який подарунок нам, мабуть, швидше за все можна розраховувати? Подарунок у вигляді літаків, у вигляді там додаткових систем протиповітряної оборони, так, протиракетної оборони. Чи те, про що казав пан Залужний,
Я маю на увазі вся певна кількість танків, певна кількість 300-500. Так, і певна кількість артилерії. Давайте тоді. Можете натякати з головне на емоції, так, як пан Єрмак. Я думаю, що найближчим часом буде система Patriot. Тобто ми розуміємо, що останні два Рамштайни, саміт в Бухаресті НАТО, вони були присвячені якраз таки проблемі номер пріоритету номер один – це посилення нашої протиповітряної оборони, протиракетної оборони. Ми зараз збираємо зоопарк просто. Хоук, IRIS-T, NASAMS і так далі, і так далі, і так далі. Ну, тому що, в принципі, однієї якоїсь системи в такій кількості, яка нам потрібна, немає. Дуже довго Сполучені Штати не хотіли нам надавати Петріоти, тому що це дорого, тому що це складно. Ну, їх не так багато штук, тому що їх не так багато, да. Але з мертвої точки це питання зрушило, я сподіваюся, що найближчим часом все ж таки вони будуть передані. Що стосується танків, я повернувся, знову ж таки, з Сполучених Штатів, де з нашими колегами з Сенату, з Конгресу, у нас є така лобістська, скажімо так, група в Конгресі конгресменів, які нам допомагають в питанні надання нам танків. Там також дуже повільно, але рухається, тому що, знову ж таки, є питання вартості цих танків Абрамсів, є питання необхідності створення наземних баз їхнього ремонту та обслуговування, яка, в принципі, на всі території Євразії, тільки в Афганістані була створена, і більше в Європі їх немає. І це все там якийсь такий, ну, складний процес, але він рухається. 40 секунд у нас. І літаки також рухаються. На цьому поставлю крапку.